У Тунісі страйкують працівники держсектору. На демонстрації проти політики уряду, що вирішив не підвищувати платню бюджетникам, вийшли близько 650 тисяч людей. Протестувальники невдоволені економічною кризою та зубожінням у державі. На цьому тлі міжнародні кредитори змушують владу скорочувати видатки, щоб залатати величезну діру у кошторисі. Ми приєднуємося до державного сектора, бо також маємо права. Ми, як ніхто, бідуємо у цій країні через високі ціни та низьку купівельну спроможність. Тому вийшли на демонстрацію проти мовчання уряду та залежності від вказівок з-за кордону.